Близько 5-ї години вечора 33-річний житель села Луко Володимирецького району з невідомих причин поліз на електроопору. Що він там робив, поки невідомо, але для чоловіка історія закінчилася трагічно. Прибувши на місце пригоди енергетики Рівнеобленерго, виявили зірваний замок з щита дверей 0,4 кВ, яку живить дана лінія електропередач 10 кВ. На даній лінії знаходиться лінійний роз'єднувач, на якому було виявлено обірваний один із проводів. Тіла на місці події не було виявлено, його за попередньою версією забрали родичі потерпілого. Зараз у цій справі ведеться слідство. Між тим, УПА та АЕС «Рівнеобленерго» вкотре нагадують основні правила техніки безпеки. Ні в якому разі не наближайтесь до обірваних проводів ліній електропередач. Не намагайтесь самостійно відновити електропостачання. Роботи по відновленню електропостачання повинні проводити лише працівники ПАТ АЕС «Рівнеобленерго». Не проникайте на території електричних підстанцій. Не відчиняйте замкнені двері електроустановок. При виявленні будь-яких пошкоджень електроустановок терміново повідомте за телефоном дзвінкового центру 69-42-98. Це перший випадок смертельного ураження струмом за останні 2 роки на Рівненщині. Минулоріч від необережного поводження з електрикою постраждало 3 людини. Один випадок – це було з крадіжкою, будемо так казати, нашого електрообладнання. І 2 випадки – це було з рибаками в 2 районах. Тобто рибаки, використовуючи вуглепластикові удочки довжиною більше 7 метрів, наблизились так же само на недопустиму відстань до струмоведучих частин і були уражені струмом. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.